Билися за медалі. У Кропивницькому відбулися обласні змагання із панкраціону. Участь у турнірі взяли 80 бійців від 10 до 30 років. Хто забрав кубок переможця – дивіться в сюжеті. Карколомні китки, потужні удари та больові прийоми. Так на татамі в спортзалі «Динамо» стартує обласний кубок з панкратіону. Давид нокаутував свого суперника та святкує першу перемогу на турнірі. Панкратіоном хлопчина почав займатися 5 років тому. На тренування привів батько. Цадна після кількох спарингів симпатію до єдиноборств не відбили. Із рядового новачка Давид доріс до призера всеукраїнських першостей. Але найголовніше – змужнів та навчився не боятися хуліганів, каже парубок. Стаю сильнішим, можу бігати на пробіжки, які заразні, займатися, займаюся спортом, і коли гуляю на дворі, якщо якісь неполадки, скасовую їх там. Пан Віктор тримає кулаки та переживає за синів Владислава та Максима. Повболювати за них приїхав з Долинської, скасувавши всі справи. Батько згадує, в секцію панкратіону відвів дітей у першому класі. Хоч спершу хотів на футбол, але зрештою про цей вибір ані він, ані сини не жалкують. Віддав для того, щоб вони були впевненіші собі, щоб вони могли за себе постояти, щоб вони не шаталися по вулиці, а щоб вони були при ділі. Панкратіон – це найдавніший вид єдиноборств, який поєднує елементи боротьби та кулачного бою. Був неабияк популярний задовго до нашої ери в античній Греції. А потім тисячоліттями входив до програми Олімпійських ігор. У давнину спортсмени билися на смерть, але з часом правила панкратіону стали менш жорстокими. І сьогодні він має два напрямки – традішн, де заборонені удари руками в голову, та фул, у якому різного роду удари та больові прийоми дозволені. На сьогодні це спортивний вид, який дозволяє, по-перше, багатогранно розвиватися молоді, який дає можливість, перше, бути, відчувати себе загартованим, відчувати себе готовим до різних життєвих перешкод, бути готовим, в тому числі, до захисту сьогодні кордонів нашої країни. Поєдинки на турнірі складалися з одного раунду. Залежно від вікової категорії учасників, бій тривав від 3 до 5 хвилин. Змагалися бійці за олімпійською системою на виліт. Як розповіли у Федерації панкратіону України, турнір присвятили пам'яті двох панкратіонівців-земляків – Максима Бендерова та Валерія Скоренцова, які загинули у війні з російськими окупантами. Це два майстри спорту, перші майстри спорту в нашій області, які були першопроходцями, потім стали тренерами, потім стали на захист країни. І, на жаль, сьогодні їх немає з нами, але їхня пам'ять і пам'ять про них ми будемо нести через життя, ми будемо на їх прикладі виховувати нашу молодь. У загальнокомандному заліку третю сходинку на змаганнях у напрямку «Традішн» посіли бійці Кропивницького клубу «Арес». У фулі – команда Донецького університету внутрішніх справ. Срібло турніру дісталося кропивничанам із клубу «Прайд». А перше місце здобули долинські панкратіонівці клубу «Легіон Файтерс». Організатори нагородили призерів медалями, кубками та почесними дипломами. Далі з переможців змагань сформують збірну області, що представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнських турнірах. Володимир Іванченко, новини «Правда тут».